дасть фонду по кожному з об'єктів. Тобто це витяг з реєстру держмайна і витяг з реєстраційних справ, з приватизаційних справ по кожному з об'єктів. Так? Ці матеріали по кожному об'єкту. Крім, і після цього нададуть якраз висновок по кожному об'єкту, які існують у нас там, ще питання не закриті для того, щоб можна було потенційно, хоча після вже виготовлення технічної документації, ми зараз навіть не ведемо про виготовлення технічної документації питання, а можна було б внести до реєстру речових прав на нерухоме майно ці об'єкти. Тобто, по-перше, це мають відпрацювати юристи, але по кожному об'єкту нам від фонду потрібна інформація. Саме ну, ті документи, про які ви казали, та, про витяги, як я вже казав, і так далі. По-друге, в межах юридичного напряму, все ж таки, по одному житловому об'єкту, по якому є паспорт, фактично ми пропишемо, що фонду держмайна все ж таки необхідно звернути до державного реєстратора і спробувати зареєструвати зазначене речове право, внести відомості до реєстру речових прав на це нерухоме майно до державного реєстратора. Тому що все одно впираються всі в державного реєстратора, який вносить відповідні відомості. І ми маємо чітко розуміти, що у нас, оскільки у нас є один об'єкт з виготовлених паспортом і так далі, ми якраз на ньому можемо працювати механізм внесення відомостей до реєстру речових прав.